Лучик, а може не надо? Ну, це такий шанс зашибальний, що ти мене попадеш. Та не сидіть. Ой. Ти що? Та да, я Лучик, що попаду, а ти не дивись? особ. Чуть-чуть той храм не вирубив. Яйце дай попаду. Так, Давай, тільки надеюсь. яйце, тільки попаде в яйце. Ой. Твою мать. Не в то яйце попав. Я не в то яйце случайно попав. Он же ж идиот, а. Давай будувати склад. Нам потрібен склад. Я побудувати все тут. Що будувати? Склад. Чому тут води нема? А, все є. Діду, поспи в мене на ліжку. На ліжку в мене поспи хоча б. Поспав? Все поспав. Блін, чому ти зупинився? Попав. Чому я тебе вбити не можу? О, все. Тебе ж є дерево, діду? Да, я вроді бачу вас тут, я вроді дивлюся ваше виживання, оце так, я бачив, у вас там якийсь чувак дерево накупав, а ви пару стаків, ви Да-да-да. там купали з ним, Воно в да, мене в ще минуло. сундуку, подивись. Подивись, в мене в якомусь сундуку воно. Це дерево. Візьми його, а потім цей. Ай-яй-яй, головне, щоб сонце не напекло голову. А вишня чому цвіте і цвіте? Коли вона вже буде перецвітати? Хоча в мене вдома вона теж ще цвіте. Був би тут Форест. Блін. Він будувати добре вміє. А ти, діду, будувати вмієш? Лучик, я цілий час був на війні, ти реально думав, що будувати вмію? Да. Я думав, що ти вмієш будувати. А, давай ти будеш будувати склад, а я буду будувати безкінечну ферму. Давай. Ого, давай. Просто я завжди хотів побудувати одну безкінечну ферму. Вона топила два тут. І зараз суші створив. Те, що я хотів. Так, зараз. Заліза нам потрібно на ферму? Чи ні? Я тут казав, ти ж хочеш будувати кишеру. Ну добре, не буду будувати. Заліза нам не потрібно. Безкінечну ферму їжі зроблю. Зараз треба декілька овечок. Діду, допоможи декілька овечок достати. Там тебе ж є овечки. Ну, а як їх виманити? Я звідки здати твої жувачки. Справедливо. Якщо я сіно їм дам, то вони ж всі за мною побіжать.
Ma estremamente piccolo il cavolo. Я ж поводки злам добу. Я овечку додив. Дивіться, не чого я ще сказав просто. Овеченьки, ідіть за мною. Побудуємо коло дому їжечка. З вас. Хі-хі-хі-хі-хі. А чому ваша дитинка йде за вами? Боже, тому що вона їх дитина. Ну, логічно, видите. Діди, ти прям логічний. Я знаю, як це робити ферму опита без кінечності. Я її теж зроблю, конечно. Кінечно. Так, їжа то буде безкінечна. Овечок. Дві овечки, я потім своїх овечок покормлю. Заборчик потрібен. Заборчик, діду, скрафти заборчик один. А то коло дому Фореста немає ніяких заборчиків. Діду, скрафтиш? Діду? Діду? Що? Скрафти що? Заборчик один. Один заборчичок. Один. Скрафтиш? А я ж узнаю, як він крутиться. Подивись в рецептах. Так мене немає нічого, щоб його скрафтити. Дерево там і палки потрібні. Там потрібні тільки дерево і палочки. Діду. Добре, я домик поламаю, який я будував. Ну, це домик їжечка, він собі справить його, якщо захоче. Просто перейшов в село. А в мене, походу, дерево було, да? Да. О, ти заборчик вже скрафтив. Постав його. Постав заборчик. Постав. Постав, ні, постав просто. Візьми і постав.
там все там. Я їх прив'язав. Так де будувати будемо? Побудуй коло склад, значить. Треба в центрі О, о, о. села десь. Коло пляжа, може? Ось тут дивись. Якого пляшу? Ідею до бідрока можна закрити буде за допомогою цього. Ось тут можна. Дивись. Ну, в принципі. Ось тут, над цією дилькою. Якось на яку шахту похоже. Та да, її Форест прикопав до центра цього. До кінця. Там внизу самому бедрок. Нічого собі. Да. Я сам в шокі був. Він, короче, мене один раз тепнув туди. І цей. Я її за цього чуть не здох. Я її за цього здох. Тут реально просто бедрок і його тунелі. Будуй над цією шахтою. Зламати люди? Зламай. Підбери люки, може понадобиться для Та скла. ні, не надо вони. Так, стоїте, діду, будуй. А я справами своїми займаюся. Мені ж безкінечну ферму потрібно будувати. Вау, а одна овечка, їхня дочка вже виросла і за ними не ходить. А поводочки. А, точно, вони ж воронку впали. Ой, ліки. Воронку. Нехай буде. І тепер їх просто безкінечно розмножати потрібно. І все. Брав менше, повернув більше в шалтер. Свій. Так, ще й поводочки. Ну і все. Тепер потрібно вшивитися. Зараз підемо. А, ще водички наберемо. Відео скоро закінчуватись буде. Так, дивіться. Тепер будемо будувати слідуючу ферму. Це безкінечна ферма. Опита.
Для цього потрібно піти в лот. Зараз. Добре, друзі, на цьому ми закінчимо це відео. Так, стапаємося до діда, дивимося, що він вже... Йо-моє, він гарно будує, як Форест. Реально. Ну добре, друзі, я йому дам час ще, дідові. Або краще, дивись, ти знімеш мене з того ракурсу і ускориш. Можна буде, да, слід. Давай. Сьогодні а тепер давай щелк. А тепер давай, ну що ж, давати пока, а ви дивіться, пока ускорити тайм лапс. Давай, щелк. Окей. Все. Друзі, пока підписуй. Ладно.